пан Балашов, він сказав, що давайте спитаємо, а що скажуть про це ті громадяни, ті люди, які не є кримськими татарами, але проживають сьогодні на Кримському півострові. Якщо раптом хтось не знає, то завдяки політиці совєтської влади примусово було сотні тисяч кримських татар депортовано з Кримського півострову, і штучно туди було переселено представників національної меншини росіян, російську націю. Я не збираюсь нікого виселювати. Це просто для того, щоб ви не призменшували права кримських татар на автономію в Кримському півострові. Це перша позиція. Друга позиція. Тут було недоречно. Ви можете дослухати, вас ніхто не перебивав. Друга позиція. Тут було, на мою думку, абсолютно недоречне порівняння того, що раптом, якщо ми дамо кримським татарам автономію, то раптом інші регіони захочуть теж автономію. Це абсолютно неправильне порівняння, тому що ми говоримо про двох різних суб'єктів права. Ми говоримо про національну меншину, наприклад, росіян або проросійсько налаштовані просто громадяни, які підтримують цю нацменшину. І ми говоримо про корінний народ. Якщо я не думаю, що автономія нам поверне 100% тільки сама автономія Крим в склад України. Але якщо це нам допоможе, хоча б трішки, а я вважаю, що введення нового суб'єкта міжнародного права в міжнародну політику нам однозначно допоможе, то цю ініціативу президент повинен обов'язково підтримати.